А там кто-то у них измыкли. Плавный спуск. Вниз. Цель. Вниз. Цель. Закончился боеприпас. Це навчання одного з підрозділів територіальної оборони Запорізького краю під час бойового злагодження, зокрема, і стрілецькі тренування. Проблема. Я, смотрите внимательно, следующая фаза. Ногами я зажимаю бойца. Вот. И сажусь вот над его головой, для того, чтобы он не смог подняться. Он устраняется, меняешь магазин. Вега каже, хлопці вчаться швидко. Головне завдання – довести знання та навички до автоматизму. Я вважаю, що це моя робота. Я вважаю, що всі хлопці виживуть в бойових ситуаціях, і вони можуть вижити в бойових ситуаціях по причині того, що вони будуть добре готові. Чому обучаємо? Ну, починаю. Є таке поняття, як холощення, або етикет взаємовідносин з оружием. Чому? Тому що час самураїв вже пройшло давним-давно, і самурайські мечі стали 7,62, 5,45. Ну и больше калибры. Вторые номера на свое усмотрение, разрываем контакт. Низ. Цель. Смена. Ничего. Смена. Обов'язки цього підрозділу територіальної оборони – спостереження за ворогом в акваторії Каховського водосховища та розвідка, каже боєць на позивний «Дід». Виявлення ДРГ ворожих, ну і з подальшими всіми, як то кажуть, витікаючими доклад і приймаємо міри по затриманню або по ліквідації. Було таке, виходили, затримували людей, підозри, паспорти. Були паспорти підроблені, затримували, передавали далі службам, які займаються цим. Отакі були затримання. Я б сказав, небезпечно, бо ми якби ворогів стоїмо першим щитом. За словами діда, у цьому підрозділі територіальної оборони половина бійців раніше не мала бойового досвіду. По мірі того, якщо маємо вільний час, обучаємо. Виїжджаємо на полігони, виїжджаємо в спортзал, виїжджаємо десь приблизно до бойових дій в місцевість і там проводимо заняття. Були, хтось прийшов, може, по якісь там, по своїх причинах покинув, хто прийшов, поняв, що це не його. Хтось поняв, що він морально не настроєний, бо понятно, що це війна, на війні всяке буває. І покинули. Були люди такі. Ну, в основному костяк, той, що зараз з нами, вони з перших днів. Ми використовуємо дрони для перевірки всіх сліпих зон, які ми не бачимо, і для того, щоб зрозуміти, як би нам ще скрити свої позиції. Військовослужбовець на позивний КОК, за освітою кухар. З перших днів повномасштабної війни в Україні дружину та дітей відправив за кордон, а сам записався до лав територіальної оборони. Говорить, що переживає, спрашують, де ми. Говорю, що у нас далеко, я далеко від всього цього. Правду не говорю. Нельзя правду знати. Родным и близким. Многого не знал, как бы по образованию я не военный. Но вот обучаемся, как можем, так и обучаемся. Нагадаємо, з 1 січня в Україні набув чинності закон про основи національного спротиву. Однією зі складових є територіальна оборона, завдання якої, зокрема, своєчасне реагування та вжиття необхідних заходів щодо оборони території та захисту населення на визначеній місцевості. Починаємо движення. Плавний спуск. Хорошо. Граната! Хорошо.